Добрий вечір. Добрий вечір. Ми почнемо наш ефір в студії Ілона Довгань та Мустафа Нейм. Перед тим, як почати, новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше, заява голови фракції «Удар» щодо приєднання до чергувань у сесії у сесійній залі інших опозиційних фракцій. Друге, проведення Печерським судом слідчих дій у справі про вбивство Євгенія Щербаня. Третє, затвердження Кабінетом міністрів плану заходів з виконання у 2013 році національної програми сприяння розвитку малого підприємництва в Україні. Четверте, отримання Валерієм Ващенком політичного притулку у Данії. І п'яте, проект постанови Кабміну про порядок проведення інвентаризації майна загальносоюзних громадських організацій колишнього СРСР. Про події, які сьогодні відбулися в Печерському суді, про що також людей сьогодні цікавило в інтернеті, будемо говорити в цій програмі. Але перед цим ми поговоримо про те, що відбувалося сьогодні під адміністрацією президента. І в нашій студії гості – це Андрій Рибалко, голова молодого народного руху в місті Суми. Добрий вечір. Добре. Сергій Висоцький – журналіст, Геннадій Москаль – народний депутат «Батьківщина» і Олександр Плахотнюк – захисник Юлії Тимошенко. Добрий вечір, панове. Дякуємо, що прийшли. Спочатку давайте подивимося ось те відео крупніше, що відбувалося сьогодні під адміністрацією президента. Сьогодні прийшли люди підтримати затриманих за графіті з зображенням обличчя схоже на Віктора Януковича. Їх там побили, затримали працівники спецпідрозділу «Беркут». Пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки вас було, чому це сталося? Про що взагалі мова? Тому що не всі розуміють. Мова йде про те, що в Сумах засуджено рівно місяць тому, був винесений вирок в справі, де розглядалося багато епізодів, але двоє обвинувачених обвинувачуються в тому, що вони наносили якби непристойні зображення, так зазначено в рішенні суду. Непристойне зображення – це портрет президента? Це він дуже схожий на портрет президента, але в рішенні суду цього немає. В Києві Чорний комітет організовував акцію на підтримку цього. Я приїхав із Сум для того, щоб підтримати. І ми проводили мирне зібрання, ми розгорнули банер «Малюнок не злочин». Я після того, як виступив, почав діставати зображення це президента. Воно ніяке не є там образливе, воно дуже схоже на офіційне. І після цього невідомі люди в чорному мене скрутили. І почали малювати цяточку цю, красу так, на лобі. Так, ну, так. Я хотів, дістав балончик. Так. Так. І в цей момент, невідомі люди в чорному мене схопили, вони не представилися, вони не сказали, що я порушую. І мене відправили в автозак, і за мною ще 6 людей, які стали на мій захист, теж відправили в автозак. Тобто ви були в автозак? Я був в автозаку, я був в Печерському відділку, нас повезли в Печерський суд. Ну, практично весь день сьогодні в Києві я провів. Що в суді було? Нас привезли до суду, ми близько 40 хвилин чекали в автозаку під стінами суду. Зібралася група прихильників, які нас підтримували, які підтримували Юлію Тимошенко теж. І нас, зрештою, випустили, нам віддали паспорти і повідомили, щоб ми чекали повістки. Мене особисто звинуватили в тому, що я ображав громадян, образливо чіплявся до них, виражався нецензурно. Хоча, скажіть, у вас якісь свідчення відбирали? У мене жодних свідчень не було. Ви якісь папіри підписували? Я не підписував, коли побачив ту статтю, яку мені... в якій мене звинувачили. Тобто вони склали протокол про затримання, в якому написали, що ви образливо ставились до людей, чіпали, і нічого про графіті. Вони склали протокол про адмінправопорушення, де звинувачили мене в дрібному хуліганстві. Є рапорти працівників міліції, які, ну, мені здається, що вони, можливо, навіть там не були присутні. Оскільки вони зовсім відрізняються від дійсності. Була маса журналістів, яка може засвідчити, що подібного не відбувалося. Що я не матюкався, я нікого не ображав, я ні до кого не чіплявся. І так, і решта 6 активістів, які теж були затримані. Майже всіх звинувачують в дрібному хуліганстві. І одного, здається, звинувачують у непокорі міліції, 185 стаття. За це 15 діб арешту? Максимальне покарання – 15 діб арешту. До вас ніхто не вийшов з адміністрації президента, коли ви прийшли, коли ви хотіли туди прийти, коли ви до них зверталися? Нас навіть не пропустили до адміністрації президента. Тобто ми стояли, ми не дійшли навіть до комітетів Верховної Ради, там уже стояла колона міліції, шеренга, і нас далі не пропустили. Зрозуміло, що до нас ніхто не вийшов, і так, акція закінчилася. А у вас була заявлена ця акція?
Звісно, дозвіл. Було навіть два повідомлення, був організатор, та людина, яка подавала заявку. Перед цим працівники міліції повідомили, щоб ми не порушували громадський порядок. От все, тобто вони були в курсі, що захід анонсований. Скільки вашим колегам, скільки вашим однопартійцям років, якого віку ці люди? Ви маєте на увазі тих, кого затримали? Да. Тих, кого затримали сьогодні, це не були мої однопартійці, це були люди з різних організацій. Це ви представляєте якусь партію? Я голова Молодого народного руху у місті Суми. Там були люди із Конгресу українських націоналістів, це Микола Коханівський, і представники руху «Спільна справа». Я просто... Це дуже достойні люди, я радий, що вони познайомили. Але я не знаю, не всіх знаю, не знаю, хто з яких. Добре, у нас тут є досвідчені юристи, які можуть просто оцінити. Тому що дійсно досі не зрозуміло, за така ситуація абсурдна. З'явились портрети з зображенням президента, ми всі розуміємо, що це президент. Тобто, хто б що не казав. Суд приймає рішення, що цього не можна робити, тому що це образливо, але не каже, кому образливо. Взагалі, наскільки, що взагалі відбувається? Можете пояснити якимось юридичною мовою або людською мовою? До чи тому, можна так робити? От вони не пояснили, чому вони не пускають, коли вони заблокували, коли от вони там потім повели їх до автозаку. Пояснень цих немає. От якась така дивна ситуація. Ну, по-перше, дивіться, кажуть про те, що інкримінують, ну, таке слово, дрібне хуліганство. 185-та. 185-та – це непокора, звісно, непокора законним вимогам працівників міліції. А дрібне хуліганство – це одному тільки. Угу. Дрібне хуліганство, і начебто там є якісь незадоволені люди. Да? Там ж не йде мова про президента, там не йде мова про образу президента. Там йде мова про якихось неконкретних осіб, наскільки я розумію, начебто когось своїми діями образили, і тому дрібне хуліганство. Тому ця схема, дрібне хуліганство або 185-та так звана, це здійснена непокора працівника міліції. Я можу навіть зараз на пам'ять сказати, що буде написано в рапортах міліції. Там буде написано, що не виконував вимоги міліції, чіплявся за формений одяг. Тобто ці фрази, які вони кочують з одного рапорту в інший, і я, до речі, підтримую, не виключено, що ці особи, які писали ці рапорти, вони дійсно не були на місці, дійсно не бачили ту особу, відносно якої вони писали рапорти. Тому що є така практика, що ти пишеш рапорт на такого-то, ти так на такого-то. Так може бути, пане Москаль? Так, це нормальна практика. Все, пан Мустафа мене сварить, що я часом матюкаюсь. Але тут матюкайся в цій країні, або не матюкайся, виновен завжди будеш. Скоріше всього, навіть в них не було належно оформлених матеріалів, тому суд їх не прийняв і сказав, ідіть дооформте. А оскільки час затримання їх вичерпаний, їх просто відпустили додому, а потім уже повісткою їх покличуть і покарають. А от скажіть, будь ласка, взагалі, я чесно не знаю цього. Взагалі, це може розглядатися як образа президента або інституту президента? Та яка може бути образа? Президент, як і ви, журналісти, як всі присутні є публічні особи. Хто не хотів бути публічною особою, може опуститися до рівня пересічного громадянина і тому вимагати в суду. Має бути морально готовий. Да, має бути морально готовий, що можуть щось вилити, що можуть кинути яйцем, що можуть сказати образливі слова. Ну, я йду по вулиці. Ну, не всі ж сьогодні до Верховної Ради, більшість 90% відноситься не дуже добре. Значить, ну, хтось вилає, хто обматюкає, хтось там намагається вдарити. Таке, що буду постійно ходити до міліції чи до суду. Треба до цього привикати. Не хочеш, другий раз не балотуйся, та й на тому все. Сергію, можна питання вам? От ви пишете про такі речі, от про політику. Скажіть, як ви вважаєте, це те, що сьогодні сталося, пов'язано тому, що це стосувалося зображення президента, самого президента, чи це вже взагалі іде такий тиск на проведення громадських акцій там? Ні, ну, звісно, є така річ, як ексцес исполнителя. Она присутствует во всех системах управления, во всех государственных системах. То есть все прекрасно знают, насколько трепетно у нас президент относится к собственному, так сказать, облику. Да. Насколько он не ироничен. Насколько он не ироничен в своем отношении к жизни. И, конечно же, эти несчастные милиционеры, которые там стоят и думают, господи, вот меня сейчас уволят там завтра. Непонятно, что и откуда прилетит им в голову. Да, какое замечание, какое
Вот, какой выговор. Они вот так вот перестраховываются. Ну, перестраховываются, как умеют. Извините, Геннадий Геннадьевич по-ментовски перестраховываются. С помощью дубинки и такой-то матери. Ну, что есть поделаешь. Насчет... А что делать этим людям? Знаете, когда этих... Все очень просто. Когда этих людей 20 человек, и хочу отметить, что в данном случае я очень неоднозначно отношусь вот к акции ребят, потому что, насколько я помню, обвинительное заключение по этим двум людям, там был еще поджог определенный, ну и так далее. Можно я зову ремарочку? Да, конечно. Володимир Никоненко звинувачується тільки у нанесенні трафаретів. Це можна прочитати у рішенні суду, яке є в єдиному реєстрі судових рішень. Тобто це дійсно є так. Да, я понял. Власть сейчас управляет нами с помощью страха. Следовательно, это такая главная отличительная эмоция, отличительная черта, которую я определяю в своем поведении. Значит, на нее можно влиять тоже только страхом. Пока их 20 человек, их будут бить дубинками. Когда их 20 тысяч будет, все будут смотреть и думать, блин, а что же с этим делать? Потому что уже страшно. Конечно, тогда могут как раз начаться поджоги. Добре, давайте тоді продовжимо про... Те, чого ми взагалі сьогодні зібрались, ну, головна наша тема нашого ефіру, це почались слідчі дії з свідками по справі про вбивство Євгена Щербаня, обвинуваченої, який є Юлія Тимошенко. І згідно новому КПК, це має бути публічно, в суді, що і робиться вчора і сьогодні. Давайте покажемо, якщо в нас є можливість така, що відбувалося сьогодні, вчора в суді. Ось це перший свідок по справі. Ігор Мар'їнков. Це людина, яка свідчила в багатьох інших справах, які стосувались 90-х років, які стосувались вбивств, розбоїв. І, тобто ця людина слідству відома. Вона давала свідчення ще в 2001 році. І був вже по цій справі вже було рішення в 2003 році, яке визнали, що Павло Лазаренко був замовником вбивця Євгена Щербаня, пана Гетьмана та ще декількох людей. І після цього пройшло вже 10 років. Цей свідок знов заговорив, але тепер вже він говорить трошки інші речі. Перед тим, як ми почнемо говорити саме про суть справи, я б хотів вас, як у журналіста, спитати, яка атмосфера. Тобто я не був в залі суду, я не знаю, що там відбувається, але то, що я бачив по екранах, це... Мустафа, прости, я теж там не був, к сожалению. Ну, судя по тому количеству репортажей, да, которые вели наши коллеги и в Facebook, и на ленты. Ну, атмосфера была спокойной, поскольку депутатов не пустили. Да, все было чинно, но, ну, как сказать, ну, это же очевидно, когда идут противоречия в показаниях этого человека. Идет какая-то лексика очень специфического типа, да, которую, в принципе, не защитникам Тимошенко, да, не депутатам не спускают. Да, когда он, да какая вам разница, кто, ну вот эти все, да, покачину, да. В принципе, вот если рассматривать происходящее вчера, ну вот за эти покачину депутатов от оппозиции вообще-то вытолкали из зала. Грифоном, дубинками, там, бронежилетами. Штраф на Власенко. Да, штраф на Власенко, да. А вот тут почему-то стоит такой, извините, пацанчик из 90-х, да, и абсолютно не прикрыто, да, в суде. То есть сама обстановка, да, сама... Ну, от вона вже схожа на фарс. Ми повернулися в 90-ті. Давайте просто, щоб ми прийшли, тому що не всі розуміють цю справу. Я думаю, що ми ще не один раз будемо повертатися до суті справи. Справа в тому, що цей свідок показав вперше за всю історію цієї справи, вбивство пана Щербаня, вперше вказав про те, що він бачив нібито керівників тієї банди, які скоювали злочин, бачив з Юлією Тимошенко в лобі готелю «Національний» в місті Києві. І це перше свідчення, коли є якийсь контакт між вбивцями і Тимошенко, який засвідчив свідок. Це сталося вчора. Ми чули ці покази вчора. Я, чесно кажучи, я теж чув, і мені здалося, що це може бути навіть десь правдиво. Сьогодні, коли вже був допит свідка перехресний, я так розумію, з боку адвокатів, це вже виявилось, ну, він почав губитися. От мене перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви були готові до того, що взагалі, що з'явиться людина, яка скаже, Тимошенко бачились з Мільченком та Кушніром, паном Матросом, як його називають, або Кушніром, це банди Донецької області. Якщо взяти заяву генерального прокурора від 18 січня, славнозвісну прес-конференцію, на якій, до речі, генеральний прокурор все ж таки заявив, зараз всіх намагаються переконати про те, що він не казав, і всі неправильно зрозуміли, що слідство закінчено по даній справі, він заявив про це, тоді генеральним прокурором було озвучено, що є свідок, який похвилинно, погодинно розповідає, як Юлія Володимирівна зустрічалася з членами банди, і як вона з ними проводила зустрічі. Так от, ну,
захист був готовий до чогось подібного. Та? Ну, враховуючи ці заяви, ми намагалися отримати, так як це по новому кримінальному процесуальному кодексу, отримати копії документів якихось процесуальних, мається на увазі копії протоколів, зрозуміло, нам ніхто їх не дав, ми до цього готові були. Більше того, на певному етапі, коли вже ми знали про те, що буде допитуватися свідок, до речі, допит свідка в судовому засіданні при досудовому розслідуванні кримінального провадження може проводитися лише у виключних випадках, коли існує загроза життю, здоров'ю цього свідка, або існує якась ймовірність того, що на момент розгляду справи по суті щось може або хтось вплинути на показання цього свідка. Сьогодні свідок, відповідаючи на запитання захисту, заявив, що йому ніхто не погрожував і не погрожує зараз стосовно цих показань, що він ніяких заяв не писав про те, щоб його допитали зараз в суді. І тому виникає питання... Це він сьогодні заявив? Сьогодні він... Знаєте, мені сьогодні розповіли, я не знаю, наскільки це правда, що після вчорашніх показань йому вже хтось дзвонив. І він нібито вже написав таку заяву в прокуратуру. Можливо, я не правий. Але прокуратура стверджує, що він прийшов і сказав, що от мені вже погрожують. Можливо, вже це є. Може, просто він про це не знає. Він сказав про те, що 6 грудня, 6 лютого, тобто в день, в перший день слухання, тоді, начебто хтось до нього приїжджав і задав питання. Чи будеш ти говорити те саме, що ти говорив по луганській справі? Це дослівно те, що він сказав. Але це було 6-го, коли вже було призначено допит, коли слідчий вже звернувся ще 1-го числа з клопотанням з таким. Тобто для чого це було? Більше того, свідок заявив, коли запитав, я в нього запитав, чи ви підтвердите все, що ви зараз говорите в судовому засіданні по суті, він сказав обов'язково, і він сказав, я зобов'язуюсь туди прийти. Незрозуміло, для чого ця дія була проведена зараз. Але дуже добре, що вона була проведена тепер, виявляється. Скажіть, а будуть і може бути таке, щоб шукали свідків, які можуть довести, наприклад, що ті люди, які працювали раніше в готелі національний, що дійсно це було, чи ні, щоб якось це довести чи спростовувати? Ну, справа в тому, що я не знаю, чи вони будуть шукати. І, чи вони не будуть шукати, чи з'являться такі свідки, чи не з'являться такі свідки. Але після сьогоднішнього так званого ключового свідка, я навіть якщо хтось і з'явиться, це знов таки буде або з чиїхось слів, або хтось буде згадувати. Ну це буде смішно це буде, тому що підганять будуть показання. Я б хотів вас запитати, але давайте от зараз ви будете не політиком, а просто працівником правоохоронних структур, які робили це не один раз і допитували свідка. От скажіть мені, будь ласка, якщо виходить людина і каже, я бачив, як Тимошенко бачилась вбивцею, наприклад. Потім виходить Тимошенко і каже, я не бачила, це неправда. Що відбувається далі? Тобто, як далі довести? Тому що ті люди, з якими вона нібито бачилась, вони вже мертві. І матроси, Кушнір, вони мертві, тобто вони не можуть сказати. Ця людина посилається на свої показання і каже, я бачив. Що далі? Що далі? От що робити сьогодні, пане Мустафа, коли по квоті партії регіонів прийшли бандюки в парламент 90-х років? Я вас просив, я вам говорю серйозно, і я їх бачу кожний день. І з ними вимушені здоруватись, якщо вони протягують руку. Ви зі своїм фотоапаратом мене заснімете і покажете, от дивіться, москаль з бандюками сидить в одному парламенті. Ну, але вони такий статус мають, як я маю статус. Якщо Тимошенко жила в тому готелі, в якому жили вони, і вона спускалася в фоє, і з ними поздоровалася, чи, можливо, там щось говорила, чи вони її щось спитали. Скажіть, це що, її злочин? Я за своє 36 років життя, я що спілкувався з академіками, з професорами, чи з журналістами, з кишеньковими злодіями, з проститутками, з бомжами, з вбивцями і так далі. Так що мені сьогодні можна пред'явити? Чи я їх, як бачу по Києву, чи по рідних тих областях, де я працював, я що, відверну голову і скажу, що я вас не знаю і так далі. Якщо в Києві зустрічаються дві особи, які живуть в одному місті Дніпропетровську і поздоровались, і це вже є якийсь ключовий доказ причетності до якогось злочину, слухайте, на це судове засідання можна було привезти Гаріка Кричевського, і він би співав «Мой номер 245», да? Це би було багато більш ефективніше для державного звинувачення,
бачення, чим сьогоднішньо з нафталіну витягли людину, яка була законсервована під кого? Під Лазаренка. Вона була законсервована, і на перших свідченнях вона давала тільки на Лазаренка. Так. Він каже, що забув. Так давайте, що його Генеральна прокуратура блокувала. Його блокувала. Угу. Скажіть мені, Кучма любив Тимошенко? Потебенько любив Тимошенко, вони старалися, от пан адвокат тут сьогодні скаже, значить, вони старалися запроторити за любе, але ж нічого не могли знайти. Давайте тоді, хай так же допитає слідчий суддя всіх учасників слідчо-оперативної групи. Притом це було дуже кваліфіковані люди, які абсолютно на них давили. Шукайте що-небудь на Тимошенко. Я працював начальником УВС Дніпропетровської області. Значить, у 2000 році сиділа ціла бригада, займала 5-поверховий будинок у УВС Генеральної прокуратури, прикомандірованих з усіх областей України. Так що ж вони робили? Значить, їх було біля 700-800 чоловік. Значить, і все вони копали під Тимошенко, а оказується, що вони відговарювали. Ця людина, подивіться, як він в 99-му році... Давайте... Да, кому поставимо? 99-му рік, про 99-й рік після маленької перерви. Прошу. Ми продовжуємо наш ефір. Будь ласка, режисер, нашому гості, який тільки що прийшов, у нас з'явилася Євгенія Колодій, це адвокат і представник екс-прем'єра Павла Лазаренка в Україні. Якщо можна. Ми продовжимо ефір. Ви, поки що ви нам розкажете, що було в 99-му році. Цей свідок, так кажуть, що, і так це була версія захисту, і про це говорили живі ЗМІ. Я не знаю, як це, але, можливо, ви нам скажете, чи є взагалі таке. Кажуть, ця людина, яка була професійним осведомителем. Тобто це людина, яка постійно свідчила в різних справах, і вона мала стосунок до правоохоронних органів, і, так би мовити, говорили речі, які... Скажу, ну, ви просили більш людським, як кажуть, обличчям, так як наша влада, до людей, так і ми постараємося в ефірі, так, але в зворотньому напрямку. Він в 99-му році був затриманий з іншими членами банди, про що, мабуть, в 98-му, про що скаже адвокат, і був чомусь, вони всі утримали слідчому ізолятори Служби півтора безпеки. Року він там да, Служби безпеки України. Із, будемо казати, обвинувачених, він чому-то перейшов в прості свідки. За що? Значить, і його тримали. Причому, що його затримали, мені здається, при перевозці зброї. Зброї, так. Да. При перевезенні зброї, значить, після того, значить, його тримали там, тому що в 99-му році були вибори президента України. Це Кучма. Кучма дуже боявся Лазаренка, от, пані адвокат скаже. І він був законсервований під Лазаренка. Все розраховували, що Лазаренко появиться в Україні і комусь потрібно буде свідчити. Тому сьогодні його розконсервували. Значить, він весь час був під охороною Служби безпеки України. Я от хотів, щоб ви теж сюди попросили пана Наливайченка, як бувшого голову Служби безпеки України, хай би він розповів більш детально, детально, значить, про всі ці, будемо казати, тому що чому не знята була охорона під час Ющенка? З кого? З Мар'янкова? З Мар'янкова. Це, там, ну, він такий Мар'янков, як я, Москальов. Значить, це зараз все... виявиться, що в нього є прізвище. Значить, є в нього прізвище, і це з тої ж самої бандитської. Я не можу розгорошувати державну таємницю. Завтра Служба безпеки буде обговорювати, як мене за це закрила. Значить, тому давайте... Слухайте, я чесно зрозумів. Він по всіх справах шов тих Мар'янков. Він, послухайте, по багатьох. Значить, тому сьогодні, в першу чергу, давайте встановимо всіх слідчих, всіх оперативних працівників, їх має, хай так же допитає в суді, значить, хто його склоняв до дачі таких показів. Це абсолютна дурня, значить. Людина, значить, з нафталіну її витягнули, значить, і сьогодні, ну це сьогодні цікаво, було... Але цікаво, що людина пам'ятає те, що було 17 років тому, значить, навіть до парфумів, ну, і до одягу, і так далі. Як коли він сказав, що він помнить, що від Тимошенко пахло давайте шинелю... Давайте це послухаємо, в нас є ну, навіть це записано. Слухайте, ну це вже повний маразм. Але він чомусь плутається в тому, що було вчора. Ні, ну це просто нам, будь ласка, наша влада впала в маразм через... Давайте подивимося, як виглядає цей свідок.
Та і це свідок, він... бандюк. Послухайте, поки що свідок. Можливо, при наступній владі ви зміните йому статус. Це буде, покажіть, будь ласка, цього свідка, якщо можна. Якщо режисер, якщо ні, журналісти його знімають. Яка? Я прошу описати костюм. Я коли проходив мимо, там було, як би, не, Гуччі, а Шанель пахла, в общем-то. Ось це я можу, як би, чітко вам сказати. Луї Вітон одягнута, сумка Гуччі, Шанель пахла. Значить, що цікаве, така деталь, яку я сьогодні почув від захисту, про те, що пан Марінков сказав, що вона була одягнута в Луї Вітон, це був 96-й рік, а одяг Луї Вітон почав випускатися в 98-му році. По-друге, мені дуже дивно, людина з такою зовнішністю, яка згадала, що це був Шанель. Ну, можливо, просто Шанель 5, який був тоді відомий по всьому Радянському Союзу. У мене питання до вас. Ви адвокат? Пана Лазаренко зараз. Але раніше ви були в цій справі трошки з іншого боку і захищали інших свідків, і ви знаєте цю справу, ну, можливо, краще з нас усіх. Мустафа, я б хотіла так поправити, що з іншого боку я ніколи не була. Ну, я була адвокатом Лазаренко, але я представляла і інтереси уже на стадії оскарження вироку тих осіб, які були засуджені, здебільшого це за вбивство гетьмана. Тобто до щербання це мало так відношення. Вам тоді, що пан Марінков був відомий? Ви його знали? Як свідок по матеріалах справи відомий був. Він дійсно давав покази. Значить, відносно Марінкова, я хотіла сказати те, що його допит сьогодні абсолютно нічим не надав, не добавив очікуваних від прокуратури, від слідства доказів причетності пана Лазаренка до цих замовних вбивств. Абсолютно. Тим більше, стосовно Юлії Володимирівни Тимошенко, це надумано, і Гуччі, і всі ці приклади, які ми тут наводили. А те, що вона, він сказав, що вона бачилась з ними, ви це просто знали? З ким? Цього раніше не було, з ким вона бачилась, про цього раніше він не говорив. З ким, хто, де бачився, якщо це звертатися до його показів. От. Відносно цієї особи я ще хотіла сказати, він дійсно був затриманий в 98-му році. Цікаво, що він був затриманий за перевезення зброї кушнірівського груповання. Ось що цікаво, що було зрозуміло. Він, якщо вірити з одної сторони по слідству, то виходить, що він був членом цього угруповання, бо він говорить, переховував їх, то Сердюка, який може бути свідком. Він так, він матеріально отримував членів. Більше того, він у себе на квартирі тримав великий арсенал зброї. Там перераховується, вибачте, і не це просто є в показах. І це є в показах Сердюка. І Сердюка. І він визнає, він же Марінков за це затриманий. І вибачте, якщо ти причетний до угруповання з одного боку, що ти говориш про це, що ти причетний, і ти за це не покараний, абсолютно умовний вирок і досить маленький. То перше за все, це свідок, який вигідний слідству. Знову ж таки, я згодна говорити, погодитися з паном Москалем про те, що його під Лазаренка потрібно було, щоб він дав тоді покази стосовно Лазаренка. Ось, Марінко, я тоді вибачаю ще раз, в його показах безліч плутаних моментів. І тоді вони були неконкретні і нечіткі. І сьогодні він ще більше заплутався в цих показах. Я думаю, що цьому має бути дати оцінка. І його покази, з точки зору навіть чинного сьогодні кримінального законодавства, не можуть бути розцінені як належні докази. Я в цьому переконана. Я хотів ще додати, що сьогодні свідок наш, який сьогодні допитувався, відповідаючи на запитання, сказав, що всі показання про причетність Лазаренка, Тимошенка до вбивства Щербаня, всі показання по гетьману, всі показання по Брагіну він давав під час перебування його в СІЗО. Тобто, СБУ, до речі. СІЗО, СБУ України. Тобто всі визнавальні показання. Він сказав, що його затримали за зброю, але в цей же день, в перший день його затримання, він вже свідчення давав по справі Щербаня. І затримували його, звичайно. Там є ще одна деталь, така, мені здається, цікава, яка сьогодні пролунала вже, про те, що він був близьким другом, товаришем генерала Фере, який був задіяний у вбивстві Гонгадзе. Можна і невідомо, чому він не доповідав Фере про те, що можуть бити гетьмана, Щербаня, ну, якщо він знав або здогадувався, хто це зробив. Ну, це, слухайте, оце вже брехня. Вибачте, я Фере знаю з 1975 року. Він в той час ще був заступник начальника карного розшуку Міністерства внутрішніх справ Української. 96-му чи 75-му? 75-му році. Української Радянської Соціалістичної Республіки. Значить,
Абсолютно він ні з якими бандюками не дружив. І абсолютно в нього оточення цього не було. Ну, хвати, людина давно на тому світі, і перемивати йому кості, і це абсолютно аморально це, що робить з його показів. Він там доповідав, що хочуть вбити Бакая, що хочуть вбити Волкова і тому подібне. Але я завжди говорив, і перший бив тривогу, і два законопроекти я вніс, що покази з чужих слів, це підписані, і новий кримінально-процесуальний кодекс, він написаний під Тимошенко. Я неодноразово це говорив. Це не то, ви почитайте в своєму комп'ютері, пане Мустафа, це дійсно так. Значить, і тому що і два законопроекти я вніс, і в тому скликанні, і в цьому. Це потрібно скасувати. Тобто ми опускаємося до пліткарства, до якого опустилися на сьогоднішньому судовому розгляді. Друге, саме основне, що я хотів сказати, і пані адвокат мене підтримує, тримає. Це не можна розглядати без і розслідувати без контексту, коли було 16 липня 96-го року замах на вбивство прем'єр-міністра Лазаренка на Рибачому острові, коли він їхав в Донецьк, значить, коли підірвали його машину. Коли це що, у нас так багато злочинів, коли підривали вибуховим пристроєм кортеж прем'єр-міністра України. Чому цей злочин ніхто не розслідує? Він не може бути не розслідуваний в контексті вбивства Щербаня, вбивства Гетьмана і всіх інших злочинів. І чому сьогодні 6700 нерозкритих злочинів в Україні залишилося на 20 листопада, із них 30% з приміненням вогнепальної зброї і вибухових виробів? Деякі убивали по 8, по 12 чоловік. Значить, маса от бувшого губернатора і голову обласної ради Львівської області вбито, не розкрито. Чому піднімають справу Щербаня? Скажіть, чому так всіх амнестують сьогодні? Да, Кириченку роздають будинок, віддають гроші. Все йде. Хіба люди сьогодні сліпі і люди не бачать, що їм просто абсолютно дим пускають в очі і розказують про якісь успіхи. Я би тут розвів даже мисли Геннадія Геннадьевича, ведь фактически, если мы будем рассматривать все это в контексте, мы начинаем, и не мы, власть, которая начинает осуждать Тимошенко по этому делу, она ведь подрывает основу собственной легитимности. Потому что нынешняя легитимность власти, которая жизнится на донецких деньгах, на деньгах кланов, которые сформировались в 90-е, основывается на неком консенсусе, который трактует, что мы общество, прощаем им вот это первичное накопление капитала, прощаем им вот эти вот бандитские разборки и признаем их в качестве, неких легитимных носителей капитала, там, воли политической и так далее. Вот мы их воспринимаем сейчас не как бандитов, как меценатов, уважаемых людей. Понимаете, если мы начинаем судить Тимошенко по этому делу, мы открываем ящик Пандоры. Потому что это означает, что мы начинаем пересматривать итоги процессов, которые происходили в 90-х годах. Процессов кланового распределения и сегментации кланов в Украине, процессов накопления первичного капитала и собственности. Понимаете? И вот мне кажется, что бенефициары власти, которые спонсируют Януковича, должны четко это понимать. Что фактически после Тимошенко возможно поднять их дела. Возможно, зацепиться за их криминальные процессы. По криминальному кодексу, це, що сьогодні робиться, пан адвокат скаже, це називається штучне створення доказів, яких не було. Добре. Ще запитання, до пана адвоката. Скажіть, будь ласка, такий момент. Тимошенко наполягає брати участь в слідчих діях. Пенітенціарна служба каже, що вони готові її привести, якщо вона це напише. Вона завтра буде на... Це питання до пенітенціарної служби. Значить, всі оці заяви прокуратури, що вона відмовилася їхати в суд в Харкові, чи тут відмовляється, не може людина, яка перебуває під вартою, або яка відбуває покарання, обирати, їхати чи не їхати. Може бути питання ставитись, може ця людина по об'єктивних якихось обставинах їхати, чи не може. І це вирішує пенітенціарна служба. Вони кажуть, що вони згодні є типувати, якщо вона дасть свою згоду. Вона дає свою згоду? Вона заяву написала. Сьогодні оголошена, і я не здивуюся, якщо, бо всі документи, які треба прокуратурі, вони факсом надходять. Причому вхідні в 19.40 Печерський суд отримує, стоять печатки факсом документи. Той так званий акт вчора якщо оголошений. Якщо вона це написала, чому її оштрафували, неповага до суду?
Ну, до речі, стосовно суддя послалася на 330 статтю Кримінального процесуального кодексу, так? То 330 стаття Кримінального процесуального кодексу нового, вона дозволяє притягувати до відповідальності за порушення в залі суду. Тимошенко не було в залі суду. Питання? А все одно на неї штраф наклали. Більше того, я вибачаюсь, це нюанс. Прозвучало в ухвалі 1000 неоподаткованих мінімумів. Стаття, за якою було визнано винною, скажімо так, по адміністративному, передбачає максимальне 100 неоподаткованих. Ви що це неправомірно? Ви як захисник будете це якось оскаржувати? Обов'язково. Ми його отримаємо. Сьогодні не вдалося отримати, завтра скажіть, отримаємо. Скажіть, будь ласка, можливо, це неправда, я знову ж таки, просто з'ясовую. Наскільки правда, що захист подав прокуратуру, навіть не захист, а Юлія Тимошенко сама власноруч написала листа, в якому образила суддю? В прокуратуру? Так. Ні, вона в прокуратуру не писала листа. Тобто немає листів від Тимошенко в прокуратуру про те, що суддя не має права займатися цією справою? В прокуратуру немає листів. А куди є? Я не знаю. Пенсіонерну службу, можливо, справа в тому, що вчора, знову-таки, суддя, оголошуючи ухвалу про притягнення до адміністративної відповідальності за неповагу до суду, ні в ухвалі не зазначила, що ж саме, ну, предметом є цієї ухвали, що саме зробила, написала Тимошенко. Не в, коли оголошувала. Тобто вам про, ні про які листи від Тимошенко, про суддю в бік Державної пенсіонерної служби, прокуратури, самої судді, нічого не відомо? Невідомо. Добре. Тут у нас в ефірі така унікальна ситуація, вперше, я не знаю, наскільки це можливо, у нас зустрілися два адвокати. Пана Лазаренко і, пана Лазаренко і Юлії Тимошенко. Питання, яке турбує всіх журналістів, так? Як ви між собою вирішуєте оце питання перерахування грошей? Хто, ви визнаєте, що вам перейшли гроші? Я маю запитати, якщо б звертався до Лазаренко. Тимошенко надсилав вам гроші? Ви надсилали ці гроші? Якщо так, тому що є документи. Ви їх там спростовуєте, їх не було. Чи як будете це пояснювати взагалі? Ну, Мустафа, по-перше, документів ще ніхто не бачив, так? По-друге, я з повною відповідальністю заявляю, тому що я спілкувався з Юлією Володимирівною, немає жодного документа, який би був підписаний Тимошенко стосовно перерахування якихось коштів. Тобто фірми, які належали їй? Знов-таки, що значить належали їй? Всі, прокуратура каже, належали їй, хай прокуратура доведе, що ці фірми належали їй. Ну, є свідчення людей, які казали, які були керівниками, які кажуть про те, що Тимошенко їм вказувало робити те, те і те. Чудово. По-перше, цих свідчень ще ніхто не чув. Ну, ви знаєте, що вони є. Не чув і не знаю про те, що вони є. По-друге, це знов-таки, люди кажуть, що вони, що вона вказувала, що робити. Станом на 97-й рік, як вона могла вказувати? От в харківську справу ми називаємо справа про вказівки, да? Про незаконні вказівки. Тому що вся харківська справа по ЄСУ, яка зараз слухається, ну, триває там, вона побудована тільки на тому, що прокуратура генеральна пише, що Тимошенко надавала вказівки. Тимошенко надавала вказівки, а особи потім виконували. Жодного доказу цього немає. Жодних свідчень цього немає. Що значить надавала вказівки? Але пан Лазаренко, судді в Сполучених Штатах, визнавав, що ми перераховували гроші. А кому не перечисляли? От кому? Мустафа, я хотіла сказати, як ми погоджуємо питання про перерахування коштів. Так. Давайте повернемося до сьогоднішньої теми. Жодних доказів, підтверджень, визнань про те, що перераховувалися кошти, тим більше в контексті виконання замовлень немає, не буде ніколи, тому що вони просто не існують в природі. Це фантазія прокуратури, яка не підтверджена, правильно каже колега, не підтверджена абсолютно нічим. І ніхто не бачив, і ніхто цього не довів, ніхто цього не знав. Рахування коштів, от сьогодні показово було по свідку. У Марії. Ні, він сказав 1 800 000, 2 мільйона приблизно, а в показаннях в травні він давав 3 мільйони. Да, для нього з трьох це знизив до 1 800. Для нього це однакова сума. Але і коли його допитували в травні місяці 2012 року, до речі, стосовно ФРЕ, тоді він ні слова про ФРЕ не сказав. Це вже зараз, це вже при цій владі, це вже при цьому розслідуванні. Там було, його дуже дав, в показах 2001 року є про те, що дійсно... Добре, що але... є, там високопосадовець МВД там був, там не пам'ятаєш, чим був там ФРЕ. В показаннях просто працівники міліції. В 2001 році ФРЕ ще був жив-здоров і міг сам це все спростувати. Тому, так. Я так розумію, тому, прізвище тому, зараз вилипло, тому що він вже не може спростувати. Okay. Так от, коли його туди допитували, його два дні допитували. Протокол два дні, 4 травня і 7 травня, продовжений, да? Так от, перша половина допиту
Він жодного слова, коли людині сказали, розкажіть, будь ласка, що вам відомо про обставини вбивства Щербаня, в своїх вільних показаннях він жодного слова не сказав про перерахування коштів. Тільки коли їм поставили питання, а що вам відомо про перерахування коштів за вбивство Щербаня так. від Тимошенка і Лазаренка? Слідчий не мав права на ці питання. Це по-перше. Це по-друге, він попросив перерву. І показання про перерахування вже наступного разу появилися. Те саме відбулося і вчора, і сьогодні. Вчора, коли він давав вільні пояснення, коли йому суддя сказала, що ви можете розказати про обставини вбивства, він жодного слова не сказав про перерахування коштів. Я хотіла доповнити про те, що в матеріалах справи Луганської, де раніше Марінков нічого про перерахування коштів не говорив. Так. Не говорив, він тоді не посилався на це. Тому не можна сьогодні брати за основу те, що йому, вибачте, підказали уже потім, що треба говорити про оці кошти. Наскільки я розумію, це питання буде не перший раз, коли свідкам підказують. Тому що я знаю, що у вас теж була така клієнт, який 22-го числа одне сказав, 24-го і вже інше зовсім сказав. Безумовно, є така була ситуація. Така добре. Але це та ж сама луганська справа. Виникає враження, що суддя підтримує свідка, коли каже, не заважайте і дайте йому можливість сформулювати думку. Чи ні? Чи це так має бути? Ні, ну справа в тому, що... Ви його жорстко сьогодні дуже допитували, ну, якщо чесно, те, що я бачив. Ну, а вибачте, серйозно треба допитувати. По-друге, мене ніхто не зупиняв, значить я не перейшов межі. Ну і він поводиться. А як вам його, просто якщо особисто він, ця людина, ну що ви можете сказати про її особистість? Тому що ми не бачили навіть його очей. Сам сьогодні сказав, що він вчився в елітній школі, в нього було три мерседеси, а не один. Але при цьому, на моє питання, чи відомий йому хтось з його оточення того часу під прізвиськом Лисий, вибачте, він сказав, що це я. Що це він? Що це його так називали в кримінальному середовищі? Да. Ви людина інтелігентна, а я менш інтелігентна, тому я можу сказати в кримінальному середовищі. Враження інтелігентної людини, він... Ну, це правда. А от скажіть, тому що з того досвіду, який я був, я в суді коли був, ви все одно ж відчуваєте, які в нього стосунки з прокурорами? З суддею. Ну, як ви відчуваєте? Ну, от він з ними, це людина, їхня людина, спілкується. Як вона відчуває? Підтримку. Навіть не треба відчувати. З суддею я не хочу казати, тому що, там важко побачити, вони на відстані. Я виключаю, що якесь спілкування відбувалося між суддею і свідком. Але те, що сьогодні, мені здається, навіть фотографії є, робили, як він спілкувався з прокурорами. Що заборонено, до речі. Я хочу додати тільки одно. В мене, як кажуть, є якась інтуїція природня, і мені було дивно, що його бізнес-партнери, оскільки він же тут в Києві займався бізнесом, і офіс є на відомій вулиці і тому подібне, його бізнес-партнери, які були звільнені з Служби безпеки України, і з ним разом сиділи в офісі, займалися в офісі, вдруг не Донецькі, ніякого відношення не мають, повертаються з пенсії і стають на керівні посади у Службі безпеки України. До речі, сьогодні вже з'явилися розслідування наших колеги, да. Тетяни Чорновіл. Явно, для чого їх поставили для цієї посади? Щоб вони готовили так званого пана Ігоря, бо не хочу називати його по фамілії, яку йому мати і батько не дали, готовили до, як такого юридичного перевертня. Мало часу. Стосовно того, що ми говорили, з'явилася новина, що тюремники запевняють, що транспорт і конвой для Тимошенко готовий. Вони готові завтра її відвезти, тобто все залежить від неї, чи вона... Не виключає. Так вже заяву оприлюднили. Вже колега САС Сергій Володимирович, він вже заявив про те, що передана її особиста заява, про те, що вона бажає приймати участь в слідчій дії, яка має відбутися завтра. Я так розумію, що вона передана і через адміністрацію Качанівської колонії, і через лікарню передана. І я думаю, в нас на руках вона буде. Пане Оксане, є такі свідки, які можуть спростувати те, що от ми почули там вчора, сьогодні і так далі? От будучи такі свідки, які будуть там на користь захисту, на користь Тимошенко, якщо можете про це сказати? Я гадаю, що будуть. Будуть люди, які скажуть, що Юлія Тимошенко не могла зустрічатися з цими людьми? В першу чергу, сама Юлія Володимирівна спростує. Я гадаю, що через це її і не привезли зараз в це судове засідання, тому що дійсно пару-тройку питань, якби вона особисто могла, тому що от це побачення, да, як вирішили не побачення, а цей зустріч, яку начебто він бачив, в показаннях приблизно
Весна, літо 96-го року. Весна, початок, раннє вона літо. Вона його не знає. Хоч він каже, що він її бачив. У показах Марінкова скрізь і в попередніх. Вроді би, кажеться, где-то примерно. Більше того, як там може... раніше говорив про конкретні дати, абсолютно... потім він їх змінував. Це правда. В нього немає конкретно. Він пам'ятає парфуми Шанель. Останній штрих, щоб це все-таки потрапило в ефір. Сьогодні ж з'явилося розслідування про те, що один із колишніх партнерів пана Марінкова був і є партнером старшого сина нашого президента Віктора Федоровича, тобто Олександра Януковича. Добре, це все на сьогоднішній день. Чекаємо завтра на нового свідка. Можливо, ми будемо говорити, можливо, не буду, якщо він не дуже важливий буде. Будемо продовжувати цю тему. Дякую вам. Спасибі. Дякую вам. Які до завтра. Пане Мустафа. І зустрінемося завтра в 19:30. Ми є на TVA.ua.